Добрий вечір. На каналі «UA Житомир» випуск новин. У студії працює Леонід Харшан, сурдопереклад Івана Черняєва. 24 людини зазнали травм різного ступеню важкості внаслідок зіткнення рейсової маршрутки «Київ-Хмельницький» та легкового автомобіля. Дорожня транспортна пригода сталася о 13:10 поблизу села Тетерівка Житомирського району. 12 постраждалих, з них двоє дітей, доправлені до лікарень. Обганяла, це БМВ чи що воно таке, обганяли Жигуля. Одна ще іномарка була з лівої сторони обганяла, ця обганяла справа, я ж по обочині. Його почало розкручувати, він мені вийшов навстречу лоб-лоб. Він обганяв по правій стороні по щебенки, він обганяв. Одна іномарка зліва обганяла, як положено, а він пішов справа по щебенки. Там його розкрутило. Попередньо по слідовій інформації видно, що водій автомобіля БМВ здійснював обгін автомобіля, який рухався в попутному напрямку з правої сторони по узбіччю, де втратив керованість, в зв'язку з чим виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем маршрутне таксі, який рухався в зустрічному напрямку. Після зіткнення сталося возгорання автомобіля БМВ, і ця пожежа була ліквідована рятувальника. На місці ДТП у нас працювало 4 бригади центру екстреної медичної допомоги, які надали першу допомогу. І зараз пацієнти, слава Богу, більшість пацієнтів з середньою і легкою важкостями травм госпіталізовані в наші лікувально-профілактичні заклади. Двоє діток в обласну дитячу лікарню, двоє пацієнтів поступило в другу міську лікарню, які середньої, ближче до легкої ступені важкості, і шестеро пацієнтів, просто дві швидкі, заїхали в першу лікарню, а там було по троє пацієнтів. Вони теж середньої і легкої ступені важкості. Як зараз повідомили керівники медичних закладів, де перебувають травмовані, їх життю нічого не загрожує. Восьмого серпня увечері до Коростенського відділу поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла мертвого чоловіка з вогнепальним пораненням в голову. Згодом у будинку за місцем його проживання поліцейські знайшли і тіло дружини із ознаками насильницької смерті, повідомили в управлінні Нацполіції в області. Спочатку виявили труп жінки, повідомлення надійшло 8 серпня 2019 року від родичів. Одна слідчо-оперативна група розпочала свою роботу на місці події безпосередньо в будинку проживання сім'ї, де виявили труп жінки. Інша слідчо-оперативна група розпочала свою роботу вже на місці виявлення трупа чоловіка. Будь-яких записок на місці події виявлено не було, але всі обставини свідчать про те, що саме чоловік вчинив цей злочин, так як, власне, після вчинення злочину, з його слів, він сам зателефонував одному з родичів своїх і в телефонній розмові повідомив, що я убив свою дружину і також покінчу життя самогубством. Слідство схиляється до двох основних версій – це побутовий конфлікт, а також конфлікт на фоні ревнощів. У загиблих залишилося двоє неповнолітніх дітей 3 і 9 років. Під час трагедії вони перебували у рідних. Працівники 20 лісомисливських господарств сьогодні взяли участь у щорічних змаганнях вальників лісу. Захід відбувся у Дубовецькому лісництві Коростишівського району. Звідти повернувся наш кореспондент Дмитро Поліщук. Чоловіки змагаються на 5 етапах. Це розрізання колоди двома способами, зрізання сучків, конкурс на найерудованішого лісівника та найскладніший етап – звалювання дерева на точність. Тут учасники мають повалити 15-метрове дерево максимально точно на задану ділянку. Треба точно знати, куди воно впаде, виміряти цю траєкторію, видивитися. Щоб вітру не було, це теж все таке заважає в нашій цій сфері. Складно, як? Це не для новачків.
Серед учасників і 10-разовий чемпіон змагань Юрій Брошко. Він каже, головне у їх роботі – це спокій, витримка та дотримання правил безпеки. Працювати, працювати і набувати навики. Завжди тренувати і набувати навики. Спокійно працювати і, перш за все, придержуватися техніки безпеки. Це краще, перш за все, це треба, щоб був спокійно і придержуватися, перш за все, техніку безпеки. А останнє все вийде, я думаю, якщо буде натхнення до праці, все буде добре. Перемогу у змаганнях здобув представник Зарічанського лісгоспу «Срібло» у лісівників з Баранівки. Третє місце за Житомирським лісгоспом. Це дає, як я вже говорив, наснагу працювати і надалі. Ну, кожен день треба ж відточувати щось. І кожен день повинен, як кажуть, ми ж прагнемо, щоб получався краще, ніж вчора. І отакі навики, я думаю, що вони здобувають. І вони одне одного, навіть і сьогодні, один в одного щось поучаться, щось візьмуть для себе, і воно в кінцевому результаті дає свої плоди. Да. Ярмарок меду відбувся сьогодні на вулиці Михайлівській у Житомирі. Свою продукцію «Просто неба» представили 30 пасічників. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів. Мед – це ліки, особливо у кого болезні нервні. І потім я беру пильцу із медом, це дуже багато вітамінів, і для головного мозку це дуже-дуже добре. Мед – це є лікарство. Тут я довіряю людям. Я знаю, що це перевірений мед, не фальсифікований. Я знаю наших пасічників. І подобався мені ще продавець. Дуже такий цікавий, він справжній такий медовий, да, пасічник. От через те ми ще пробували медовуху, мій чоловік пробував сьогодні, теж йому сподобалось. Мед та продукти бджільництва, інвентар пасічника, одяг, вулики різних конструкцій і навіть вулики із бджолами були на ярмарку. Пасічникую уже 50 років. Батько мій з мамою працювали у колгоспі пасічниками. Мій син закінчив курси пасічництва, пасічникує зі мною. Онук нам допомагає, онучка теж допомагає. Тобто нас іде дінастія, бо ще і дідушка в свій час мав у садку своєму декілька колод, це такі колоди були. Виготовляю вулики сам, до цього часу сам їх виготовляв. У мене інструменти всі є, у мене вся продукція бджільництва. Навчився робити за всі свої роки медовуху. У мене бджолородин більше 60. Медок – це є здоров'я. На ярмарку кожний бажаючий міг отримати від професійних пасічників поради, як створити власну пасіку і навіть продегустувати продукти бджільництва. Ми представили оглядовий вулик, в якому знаходяться бджоли поліської породи. Це наша популяція. Ми представили теж віск, який ми витоплюємо з нашої пасіки навчальної. Проводимо курси пасічників, де навчаємо аматорів, любителів, які здобувають початкову освіту і в подальшому стають пасічниками. Організовані для того, щоб популяризація продуктів бджільництва, щоб людям розказувати більше, щоб привлекати молодь до цієї справи. Житомирщина залишається лідером з виробництва меду. У нас в області нашими пасічниками утримуються 200 тисяч бджолосімей. Ми виробляємо близько 8 тисяч тонн меду. Цей мед реалізується не тільки у нас по всій області і активно експортується. Попит на наш мед є у зв'язку з його гарною якістю. Подальші перспективи ми бачимо саме в переробці меду, в його фасуванні і виробництво готової вже продукції. На ярмарку мед та продукцію бджільництва представляють 30 пасічників із різних районів області. На сьогоднішній день в області нараховується близько 10 тисяч пасічників. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
І на цю годину це вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до бюро новин телеканалу ЮА Житомир за номером 413390. Також слухайте наші новини на радіо «Житомирська хвиля». Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. І на завершення прогноз погоди. До побачення. За інформацією синоптиків, у суботу, 10 серпня, у Житомирі та області передбачається хмарна з проясненням погода. Без опадів вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 14-15 градусів тепла, в день 23-24 градуси. У Житомирі вночі 15-16 градусів, в день 25-26 градусів із позначкою «плюс».